Страшна війна, ми кожну хвилину пам'ятаємо про те, що гинуть люди, гинуть на сході наші хлопці. Ми безмежно вдячні Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні можемо жити і творити. Ті твори, ті пісні, які ви почуєте сьогодні, сподіваємось, допоможуть вам віднайти, бодай, внутрішню рівновагу і спокій. Максим Березовський, український композитор, класик, композитор, що жив і творив у 18 столітті, «Чашу спасення прийму». Співають лауреати міжнародних конкурсів, солістки філармонії, Ніна Карбінець, Оксана. Яно Олена Владиславська.
орган – інструмент із тисячолітньою історією. Адже перші органи були відомі людству ще до Різдва Христового. У далекому середньовіччі папа Римський Віталіт затвердив використання органу під час богослужіння, і з того часу царина органу – це перш за все духовне мистецтво і духовна музика. Сезар Франк – великий хор з католицької меси. Задоволенням представляю вам нашу органістку Олена Мазинук. Thank you.
Христос. Вітаю, істинне тіло. Саме під цю молитву, покладену на музику впродовж століть, відбувалося святе причастя. Аве верум корпус, вітаю істинне тіло, народжене Дівою Марією, справді потерпіле, страчене на розп'ятті з людей. Будь нам опорою в смертельному іспиті. О Ісусе солодкий, Ісусе лагідний, змилуйся над нами. У нашому концерті звучить, напевно, найвідоміший Аве верум Вольфганга Амадея Моцарта. Серцям, як охорони від усього злого, як сонячної віри треба нам, як великої квітки надії, як великої правди сонця уночі, як золотої рівноваги дійсності і мрії, як гармонії душі. Боже, нам об'явлення дай знову, нас січуть осінні сумні в дощі. Хай почуємо ми полум'яну мову, горючих кущів. Сезар Франк, Панис Ангеликус, англійський хліб. Thank you.
можна легко мандрувати країнами, світами, епохами. Музику, яку зараз почуєте, написана більше як 3 століття тому. Уявляєте, який час вона подолала, щоб дійти до нас. Антоніо Вівальді, один з найвідоміших композиторів часів бароко. Рудий падре, так називали його сучасники. Дійсно, він був рудим і мав священичу освіту, проте жодного богослужіння він не провів. Його служіння Богові була музика. Антоніо Вівальді, перша частина концерту соль-мажор для флейти з оркестром. Виконують Ліліана Стадник, флейта, та Олена Мацилюк, барабан. Помочі,
Він є. Коли кличеш поночі, він є. Він кожній речі мелодію дає. Він гармонія. Він акорд музичний. Він камертон, що строїть серце твоє. Він звук доконаний, величний. Крістофер Пардіні. Неймовірна благодать. Наче перли в морі віяли вітри, чорна плахта ночі навкруги шатром, чи що бачать очі,
мати йде шляхом. Темряви година, зорі жовтим зерном, йде із серцем сина, щоб робити тему. Місяць травень, місяць пречистої Діви Марії. Вона віддала людям найдорожче свого сина і стала заступницею людей перед Богом. Саме до Діви Марії звертаємось ми у молитвах у тяжку хвилину. І різними мовами християни всього світу славлять її велике імення. Аве Марія, саме на текст цієї молитви написано найбільше музичних творів. Деякі з них прозвучать і у нашому концерті. Луїджі Люці, Аве Марія, співає Ніна Капінець.
Твоє ім'я. Прилинь, мов спів, мов ранній лей, мов жемчужна мрія. Прилинь із першим розцвітом дрібних пелюсток рож. Вгамуй енармонійних струн на арфі серця дрож. Аве, Марія, Аве, Марія, із ранній ввечері щодня в задумі шепочу Твоє ім'я. Імення пісня сонячна, гармонія, надія. Прилинь все непорочне, віджени від мене зло. Ясну долоню поклади на молоде чоло. Аве Марія, Аве Марія. Джуліо Гаетано Доніцетті. Аве Марія. Самотина тішаться, як побачать тисячні твої світи. В серці, що сповите тихого спокою шарфами, милозвучний, гармонійний кожен тон,
далеч обзивається ледь-ледь чутними арфами. Вітер стоїть ніч під Божий камертон, наче гарне стигле літо на осінній поводі, у душі дозріла сміла повнота. Злегка тьмяні сиві барви, тільки вдалині на овиді сонця, що заходить баня золота. Тиха тепла ніч у гор, на недеї, кичери, піднесеться пахощами квітів батьох. Слухаймо великого концерту, як увечері на фортепіано світу кладе долоні Бог.
світового мистецтва, Аве Марія, яка створення якої приписують чи то Джуліо Качині, чи то його доньці, мелодія для лютні, і пізніше додали всього два слова Аве Марія, і ці слова нас чарують вже не одне століття. Духовна музика створювалась багато століть тому, але створюється вона і сьогодні. І така музика є відображенням внутрішнього світу людей тих, що вжили в певну епоху. Сучасний український композитор Віктор Гончаренко «Чакона». Thank you.
Діву Марію. Нагадаємо ще також, що у неділю гарне свято, в Україні святкують День Матері, отож всіх матусь і, звичайно, всіх людей, тому що в кожного є мама. Всіх вітаємо з цим гарним, чудовим святом. І зараз прозвучить також твір, який написаний на текст, духовний текст молитви нашого українського композитора, чиє життя пов'язане з еміграцією, який жив і творив далеко за океаном, проте його твори знають тут добре, він творив якраз українську музику. Ігор Соневицький, «Кіт, твою милість». Професіоналів, які творять сьогодні в цьому залі музику. Це Олена Владиславська. Дівчата є ініціаторами і авторами ідеї цього концерту. Це солістка філармонії, лауреат міжнародних конкурсів Оксана Савіцька. Солістка філармонії, лауреат міжнародних конкурсів Ніна Карпінець. І мене звати Інна Павлюк. Не закопати домови того, що творче та живе. І чорний ангел лопотом зловісних крил струни душі не перерве. Вже сльози й арфи не потрібні, ні плач за днями, що розбилися об скелю.
Не вішайте на стелю прикрас жалоби чорносрібних. Ще зацвітуть лани просторі, забудемо, що пережили, і вирівняє Бог могили колесами історії. І не зупиниться життя, не випалить сердець посухого, не закопати у гроби живого духа. Валерій Васневський. Молитва на завершення концерту. Thank you.